Привет, меня зовут Мишань, я фрирайдер с Украины. Собаки. Собака. Я без телефона один катаюсь, так что ничего нового не буду жесткого пробовать. Сейчас закреплю камеру на эту рейлу и попробую отснять что-нибудь. Зараз всі люблять дивитися хорошие фільмики. Ніхто не хоче. Якщо фільм дивитися, то вже в кінотеатрі одразу. А ти вже там все тебе закрили, двері закрили, платформу дали і все. Попробуй звідти вибратися. Побежав. Фронт такий просто тут не понял. Так, так файно. Чого так далеко ставить? Чого так? Ого! Так я спочатку скажи, скільки ти років не катався? Три. Три роки не катався. Вообще, понял? Вообще на велик не сідав. А трюки не робив років 7, наверное, да? Бо я коли починав кататися, тоді ти тільки, ну, ти вже закінчив, да. А я вже катаюсь 10 років, так що. Давай. Жека перший BMX-ер нашого міста. О! О! Ти цепанув задній. Ох! О, на жопу опять. Ти дивись, візьми це, менше скорості чуть і вилітай прямо. Ні, не треба. Тут можна так. О! Є! Добре. Тільки не, блін, тільки по чуть-чуть, не спеши. На маленькій скорості спочатку попробуй. Що має ця спереду, тоді сюди вам зараз. Оп, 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 оп. А, і важна тема, забув сказати, нахиляйся до руля. Оп, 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 оп. О! Його їхав.
Опа! Ну, ну, куда О, о! Yep. Блин. Все, тут прижаться до руля и поставить ногу. Не так просто, да? Скажи. Ну, знаешь, ну, ты этим не задумываешься, не робиться. Ну, перший раз тебе вышло. Ты начинаешь ловить, понял себе. 26 классный. Ну да. Ты все время там на BMX, я это понимаю. О, о, стой, стой, давай, о, блин. Чека, все подряд снимать, бо у мене 1000 подписчиков, не треба ще якось женяк увеличивать, правда, да, публику? Да, по-любому, якимось такими бейлсами всякими, непонятними. Да, да. Ти ж сам казав, що 1000 це мало для мене. Для тебе це взагалі нічого. Понимаешь, просто всяка лохня, типа, має, блядь, чуть не мільйон. Не образно. Ну да, так і є. Непонятні типи. То так і є. А нормальні типи вже немає. Ну от я зараз покажу моїм подписчикам, як чувак, який не катався 10 років на велику, на, і катався раніше тільки на бемі, зробить на 26-х. Збачив, я олдер ще. Ну, типу, поняв. Учився, ну, але... учився сам. Да, але колись ти валив. Реально, на то время, я пам'ятаю, як я ще катався, ну, да, ти, ну, ти да. Валив. У нас не було взагалі ніяких райдерів. Ну, да. Це ти років 15 назад. Ну. Чи скільки? Давай, Женя. Ще один Женя, младша версія. Що, больно? Женя, дивись, ти молодий BMX-ер, а це перший BMX-ер в Рівному, з Жека, теж. Давай з того садбар покажеш, не розчаруєш. Мама дзвонить. Так. Да. Давай. Дякую, що поснімав. Нашим був. Банібар, трьохи. Коли я ще не катався, навіть. Да, коли ти ще не народився, представляєш, яка життя загадкова, да? Штука. Учився сам, не було в нас ні парків. Нічого не було. Нічого. Чи же просто я до чого веду, що в нас настільки деградація, що вже скільки років пройшло, як ти скользив на. Я пам'ятаю на рейлах, там відосчі якісь бачив, мені показували, а зараз вже скільки років пройшло, і в нас не прогрес, а деградація, бо пацани по рейлам бояться скользити. У нас скользять максимум по такій рейлі висоти. Там, де ступеньки взагалі не скользять. Рейл рейди я хорошо робив. Серйозно. Типа Rail Ride? Да. Круто. Ну хоч я ще кажу, хай я зараз типу, беру BMX, я типу нас дожену. Упущено. Ну, з першого разу мене вийшло. Коли не знімали, вийшло, так. Того, що новичкам везет. У мене теж там трак почти вийшло, ногу поставили. А потім взагалі не можу зробити. А він ж не новичок. Типу про... з першого разу. Ооо! Ох, Женя! Ох, Женя! Не сильно больно впав? Ну так, ну, був нормально. Локтем, наверное. Ти скорості не взяв. Опа! Є! Нема! Чатки, можеш не паритися. Як це зробити? Ти хочеш теж цей трюк? Давай-давай, я теж ніколи не пробував. Оп, і на педаль стаєш. Задню. На задню педаль. Прокручуєш її. Там прикол, поняв, на передню проще стати. Прокрутав собі і назад треба назад прокрути. Коротше, давай, дивись, тут вода, якщо робиш берспін, ти так хочеш пити, вмираєш, да? Давай, якщо робиш щось, я тобі даю цю воду. Давай. Готов? Данік підсвічує на його берспін, щоб він бачив руль, а то ще впаде, бідолага. Так хочу пити. Ну, раді води, давай, зробиш. Серйозно. Давай, давай. Данік ближче. Вже пів берспіна, давай, ще чуть. Привет, меня зовут Мишань, я фрирайдер с Украины. Мама, I'ma be a rockstar. Lights, lights, camera, action. Lights, lights. Мама, I'ma be a rockstar. Lights, lights, camera, action. Lights, lights. Мама, I'ma be a rockstar. Hit it like I hit it when I make you drop. Get a party up the rock around the way nobody's licking like I'm licking when I'm... Собаки. Собака. Я без телефона один катаюсь, так что ничего нового не буду жесткого пробовать. Сейчас закреплю камеру на эту рейлу и попробую отснять что-нибудь.
вообще на велик не сідав. І на 20-й. А трюки не робив років 7, мабуть, так? Бо я коли починав кататися, тоді ти тільки, ну, ти вже закінчив. Да. А я вже катаюсь 10 років, так що. Давай. Жека перший БМ-міксер нашого міста. О! О! Ти цепанув задній. Ох! О, на жопу опять. Ти дивись, візьми це, менше скорості чуть і вилітай прямо. Я не хочу більше скорості. Ні, не треба. Тут можна так. О! Є! Добре. Ну, перший раз тебе вийшло. Ти знаєш ловить, поняв себе. 26 класів. Ну, так? Да? Ти все время там на BMX, я це розумію. О, о, ставай, ставай, давай, о, блін. Чекай, все подряд знімати, бо в мене 1000 підписчиків, мені треба ще якось женяк увеличувати, ну, правда, да, публіку? Да, по-любому, якимось такими бейлосами всякими, непонятними. Да, да. Ти ж сам казав, що 1000 це мало для мене. Для тебе це взагалі нічого. Понимаєш, просто всяка лохня, типу, має. Блять, чуть не миллион. Не образ. Ну да, так и я. Непонятный тип. Да, так и я. А нормальный тип выглядит или нет? Ну вот я сейчас покажу моим подписчикам, как чувак, который не катался 10 лет на велику, и катался раньше только на БМе, сделает на 26-х. Ты видишь, я олдер еще. Ну типа, понял. Учился, ну, але... учился сам. Да, але колись ти валив, реально, на то время, я пам'ятаю, коли ще кататься, ну, да, ти ну, валив. Да. У нас не було взагалі ніяких райдерів. Ну да. Це ти років 15 назад. Чи скільки? Давай, Женя. Ще один Женя, младша версія. Що, больно? Женя, дивись, ти молодий БМ-міксер, а це перший БМ-міксер в Рівному. Жека. Тоже. Давай, стой. Тільки не... Блін. Тільки по чуть-чуть, не спеши. На маленькій скорості спочатку попробуй. Сама ця спереду, тоді сюди вон за. Оп, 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 оп. А, і важна тема, забув сказати. Нахиляйся до руля. Оп, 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 оп. О! Я виїхав. Опа! Ну, ну, куди, сюди, о, о! Yep. Блин. Все, тут прижаться до руля и поставить ногу. Не так просто, да? Скажи. Ну, знаешь, вот ты над этим не задумываешься. Закрили двері, закрили, платформу дали і все. І попробуй звідти вибратися. Стой, що помішав? Фронт такий просто тут не поняв. Так, так, файно. Не
чё так далеко ставить? Чё так... Ого! Так спочатку скажи, скільки ти років не катався? Три. Три роки не катався. Вообще, понял?